Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогоднішня наша програма присвячена подіям кінця 16 століття, а саме темі, як Київська митрополія відновила сопричастя з католицькою церквою. 16 століття було часом великої турбулентності у Європі. Це зачепило і Київську митрополію, яка до того ж переживала занепад церковного життя. Всі ці речі в сукупності викликали потребу змін і реформ, що оновили б церковне життя. В тих обставинах православні єпископи в Речі Посполиті вирішили звернути свій погляд на Рим. 20 червня 1590 року Львівський, Луцький, Пінський і Холмський єпископи на синоді в Бересті підписали лист, у якому окреслили свою готовність до єдності з католицькою церквою. Умовою цього було збереження існуючого церковного устрою та східний чин богослужіння. Історичні обставини складалися вдало для цього проекту. У 1592 році папою римським було обрано Клементія VIII. Він особисто підтримав ініціативу православних єпископів з Речі Посполитої. У 1594 році єпископи уклали Торчинські артикули – документ, який окреслював їхнє бачення унії. У лютому 1594 року артикули були передані папському нунцію у Варшаві і в скорому часі потрапили до Риму. Розпочалися переговори, які закінчилися подією 23 грудня 1595 року. Тоді папа Клементій VIII у присутності 33 кардиналів урочисто проголосив прийняття Київської митрополії у сопричастя з католицькою церквою. 6-10 жовтня 1596 року відбувся синод у Бересті. Там єпископи на чолі з митрополитом Михайлом Рогозою проголосили унію. Грудня 1596 року король Речі Посполитої Сигізмунд III Ваза потвердив рішення синоду у Бересті своїм універсалом. Так розпочалася історія унійної церкви. На цьому в мене все. Підписуйтеся на соцмережі живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.